5 обвалів упродовж 4 місяців. Випадковий збіг – це результат системних порушень у будівництві нового житла та експлуатації старого. Поки на ці питання шукають відповіді архітектурні експерти, по чужих кутках перебиваються більше ніж 70 одеситів. Серед них 40 жителів будинку на Ясній-10, який обвалився цієї середи. Зараз людей тимчасово розмістили у дитячому таборі «Мрія», але причину трагедії досі не встановили. Не можуть у міській раді визначитись із подальшою долею будівлі та пожильців напівзруйнованого будинку. Впродовж тижня за розвитком подій на Ясній-10 спостерігали і наші кореспонденти. 3 доби поспіль вулиця Ясна гуділа. Тут працювали цілодобово люди і техніка. Наразі все трохи затихло. Люди потрохи оговтуються від пережитої трагедії, яка сталася ніч проти середи. Будинку сотня років. Обвалення сталося раптово. Частина будівлі просто пішла під землю. У цей час люди були вдома. Їх розбудив сильний тріск, тож похапцем всі повибігали на вулицю. 5 квартир зруйнувало вщент. Вчора вечором ми ходили в квартирі, блін, у мене штукатурка сипеться з потолка. Зараз посмотрите на це. Да, потім серед ночі це все починає тріщати. Звук битого стекла, мы, естественно, подорвались. Отец был в этой комнате, которая напротив. Он тоже выбегает, падает вниз. Здесь, вот тут мы его откапывали еще ночью из этого всего. Свекор Людмили – єдиний, хто постраждав під час обвалення. Спочатку чоловік відмовився від госпіталізації, але потім все-таки звернувся до лікарів. В нього були рвані рани стегна та ссадни на кінцівках. Для госпіталізації вже був більш детально обслідований. Сперва він відмовився. І зараз состояние його стабільне, середньої тяжкості. Внаслідок обвалення постраждало не тільки майно жильців Ясної 10, а ще й кілька автомобілів мешканців сусіднього будинку. От я осталась без транспорту. Тобто автомобіль повністю розрушений, він не підлежить відновленню. Ніяких опознавательних знаків. О том, что этот дом находится в аварийном состоянии, что нельзя парковать машины. Здесь нет знаков о том, что нельзя парковать. Автомобиль был припаркован у обочины. Наразі на території дитячого табору «Мрія» розмістили частину жителів напівзруйнованого будинку, а також мешканців сусіднього на Ясній-8. Серед них – подружжя Сергій та Валентина. На нас вход на квартиру, от все падало, от этот дом, это жуть, конечно. Як воно все летіло, воно трескалось потом. Когда начало падать, это жуть, не хочу. Нам сразу МЧСники сказали, что вы не попадете неделю где-то в квартиру, потому что там продолжают же ломать, и оно кидает, и все на нас туда летит. Все. До своєї квартири, яка вціліла під час обвалу, не може потрапити і Віктор. Чоловік у розпачі, і тимчасовий прихисток його не втішає. Просто привезли сюди і все. Вот сегодня жена с сыном поехали, привезли какие-то продукты. Меня вчера не пускали, потому что я инвалид, мне надо было взять там... Ну как, я взял только таблетки свои в эти кульки, таблетки взял самые основные, чтобы не умереть. Усі ці люди не полишають надії повернутися додому. Та може статися і так, що будинок не відновлюватимуть, ба більше сусідні теж у зоні ризику. Ми обеспокоєні тим, що утром наш дом теж буде в аварійному стані, для того, щоб розчистити прекрасну площадку возле моря. Ми знаходимося в стресі, кожен раз виходя, тобто ми короткими перебіжками, оглядуваясь вокруг, в общем, запад живемо. Спочатку винними в обваленні навіть називали самих мешканців. Мовляв, сталося все через самовільну реконструкцію квартири на 4-му поверсі. Но уже по визуальному осмотру видно, что, скорее всего, этому причина была реконструкция самовольная в квартире на 3-м-4 этажах. Визуально при осмотре мы обнаружили, что на деревянных перекрытиях залита бетонная плита, которая нависает над всеми остальными этажами. А потім версія з водою, яка підмила фундамент, ще з сусідньою новобудовою, а також підземним озером. Та ось який вигляд мала пам'ятка архітектури за тиждень до трагедії. Величезні тріщини уздовж стіни, фрагменти штукатурки та нагадування, хто тут депутат. Ба більше, у день трагедії будинок мала перевіряти комісія. Да, були обращення, буквально, якщо не помиляюсь, вчора і сьогодні повинна була бути тут комісія. Наразі люди чекають хоча б часткової допомоги від місцевої влади, а також вироку експертів щодо подальшої долі будинку. По результати будуть, я не готов сказати точно, але звичайно це займає 7-10 днів.
И после этого будет уже... Еще, да. Ну, 10 это, я говорю, обычно это занимает 7-10 дней. А, 7, а я не послышала 7. Вообще это зависит от исследуемых элементов здания. Если это изучается подвал, перекрытие, крыша, стены, то это, соответственно, может затягивать какой-то небольшой еще срок. Тим часом завершилася експертиза щодо обвалення на польському узвозі, де мати з донькою вистрибували з вікна, щоб урятуватися. Жити у будинку не можна, але квартирне питання мешканців вирішить не скоро. Ми ведемо діалоги з можливими та потенціальними застройщиками, які на цьому місці можуть побудувати новий дом і забезпечити ті сім'ї, які на даний момент відселені жильом. З'явилися й висновки щодо обвалення ось цієї чотириповерхівки, яка впала місяць тому. Попередньо причиною руйнування стало порушення техніки безпеки робітниками, які демонтували конструкції на сусідньому об'єкті. Будинку було понад 1,5-річчя, і він, як і більшість будівель у середмісті, з крихкого черепашнику. Загалом просто неба залишилось майже 70 одеситів. Жоден з них поки не отримав ані нового житла, ані надії на нього. Катерина Волянська, Марія Горбунова, Олексій Філіпов, Анастасія Крячко. 7 канал.